цей закон є абсолютно європейським, абсолютно демократичним, бо українська мова на сьогодні в нас не захищена. Закон про державну мову українську скасований Конституційним судом разом з законом Ківалова-Колесніченка. Очевидно, ми повинні мати такий закон, жодним чином не обмежуючи разом з тим мови національних меншин. Ми готуємо інший закон про мови національних меншин, який гарантуватиме їхнє вживання, як це відбувається в будь-якому демократичному суспільстві. В законі немає ніяких мовних поліцейських, ніяких мовних інспекторів. Ніхто не перевіряє і не забороняє людям в побуті, в приватному житті спілкуватися будь-якою мовою, взагалі будь-де. Закон лише захищає, по суті, вживання української мови в державних інститутах, там, де людина стикається з державою, там, де ця мова має ідентифікувати нас як українську державу. Це такий історичний закон. Все інше – це неправда, наклеп. Закон про українську мову як державну – це свідчення того, що ми незалежною країною. Це є свідченням того, що наші солдати, які на фронті, зрозуміли, за що борються – за нашу культуру, за майбутнє наших дітей.